Олаф Шольц та Урсула фон дер Ляєн закликали створити план Маршала для відбудови України. Это был бы положительный сценарий. Крім невідкладної допомоги, ми повинні вже зараз думати про відновлення країни, навіть якщо мир ще здається далеким. Відновлення зруйнованого житла, шкіл, доріг, мостів, інфраструктури та енергопостачання. За все це треба братись уже зараз, щоб країна змогла швидше стати на ноги. Тому що Україні потрібна перспектива, що вона зможе знову економічно зростати, щойно закінчиться війна, наголосили вони. Впоратись з відбудовою України на тлі того, що збитки сягають не менше як 350 мільярдів євро, не здатні самотужки ані сама Україна, ані її окремі партнери, гадають канцлер Німеччини та глава Єврокомісії. Ми повинні вирішувати це всі разом – ЄС, Велика Сімка та наші партнери далеко за їхніми межами. Безумовно, до цього мають долучитись міжнародні фінансові інституції та провідні міжнародні організації, заявили вони. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Мої вітання, пане Павле. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава, дякую, що прийшли до нас. Ну і, власне, давайте одразу до, так би мовити, периметру бойових дій. Почнемо, безумовно, із Херсонщини, тимчасово окупованої її частини, і, зокрема, Правобережної. Щодо ситуації, яка там, доволі таки суперечлива картина, тому що, з одного боку, відбувається так звана евакуація, відбувається передислокація з окремих населених пунктів в бік Береслава, тобто заткують окупаційні війська. З іншого боку, є спроби нарощування тамтешнього угруповання, бо Путін сказав тримати за будь-яку ціну. Ну, а з третього боку, дедалі більше розмов про загрозу підриву Каховської ГЕС. Як оцінюєте ситуацію там з огляду на всі ці елементи пазлу? Ну, усі евакуаційні так звані теми, які розганяють окупанти, ну, швидше за все, це готуються певні якісь провокації або для того, щоб цивільними людьми прикрити пересування російських військових, щоб українські збройні сили не стріляли по переміщенню росіян через Дніпро, або ще може ще будь-що. Ситуація суто військової точки зору, наші продовжують впевнено і поступово в важких боях відбивати населений пункт за населеним пунктом, наближаються до міста Борислав, який є ключовим, власне кажучи, на правому фланзі цього Херсонського плацдарму, безпосередній близькості до греблі Каховської ГЕС, основного, ключового такого елементу, який поєднує правий берег з лівим берегом, по якому здійснюється рух транспорту противника. І якщо ми до цього Борислава доберемося, до Каховського ГЕС доберемося, то, власне кажучи, Херсон залишається в повному оточенні. Якщо говорити про Каховську ГЕС і ймовірність підриву її, буквально сьогодні виходить матеріал в німецькому виданні «Bild». Це те саме видання, яке свого часу, здається, ще у січні, буквально стрілочками показало, де і як буде відбуватися наступ, зокрема, із території Білорусі, із Росії, все так і справдилось. І от тепер «Bild» пише мапу, що станеться, якщо Каховська ГЕС таки буде підірвана, що буде затоплено. А затоплено буде переважно саме лівобережжя. Тобто там, де зараз вони намагаються якісь батареї вибудувати для того, щоб обстрілювати потім правий берег. Вони підуть на це? От, з огляду на такий прогноз очевидний. Ну, власне кажучи, військові російські не гідрогеологи, не гідрологи, тому вони не завжди задумуються, що вони роблять. І прикладом тому їх є спроба такого ж витворити їхніми попередниками. У 41-му році, нагадаю, війська НКВС намагалися і здійснили підрив Запоріжської гідроелектростанції, внаслідок чого німецькі війська вони не зупинили, а тим часом загубили сотні тисяч радянських бійців, які обороняли з території нижче за течією Дніпра.
і ще більше цивільного українського населення. Власне кажучи, результат підриву Каховської ГЕС буде за своїми результатами схожий. Чи це психологічний тиск мінування дамби, чи це інший якийсь задум, невідомо, але коли в тіло гідротехнічної споруди закладені тисячі, сотні тонн вибухівки, то рано чи пізно це все може вибухнути і результати будуть жахливі. Давайте далі на схід перенесемось, зрештою побачимо, як буде відбуватися, розвиватися ситуація на Херсонщині. Але далі наші погляди на схід і що ми чуємо від пропагандистських ЗМІ і бачимо, до речі, теж щодо того, що там відбувається, то це будують вони там так звану оборонну лінію Вагнера. Вони її вже так назвали, десь в районі Кремінної. Це і система траншеї, і протитанкові рови, і якісь вони там ставлять і такі фортифікаційні споруди. Причому активно це знімають з коптерів, розповсюджують і публікують. Порівнюючи з лінією Маннергейма, хоча якщо згадати, то власне, лінію Маннергейма маскували для того, щоб її не було видно, а тут все на показ. Причому побудовано от 1,5 кілометри, поки що всього необхідно 200 кілометрів, але піарять дуже активно. Це іміджевий проєкт якийсь? Ну, власне кажучи, лінія Маннергейма з цією лінією не порівняна як інженерна споруда. Це більше така імітація. Але тут є досить цікаві моменти. Справа в тому, що в районі на Луганщині і на півночі Донеччини, незважаючи на те, що загальне керівництво, зараз Путін призначив там єдиного генерала Суровікіна, який начебто має командувати всім угрупованням сил, а от на Бахмуті, на південніше Бахмуту, основні бойові дії ведуть підрозділи вагнерівців і ДНРівських найманців «Спарта» та інше. І, власне кажучи, характер їх бойових дій зовсім не співпадає з тими варіантами, з тими, тою спрямованістю бойових дій, які ведуть Збройні сили Росії в цілому. Власне кажучи, таке враження, що вагнерівці воюють самостійно і виконують зовсім інші задачі, ніж Збройні сили Росії. От і, схоже, Путін там більше робить ставку на оцих приватні армії Пригожина чи Кадирова, яким він більше довіряє, ніж своїм генералам і своїм солдатам. Це ж стосується і цієї хваленої лінії Вагнера, якої там 1,5 кілометра вони побудували. Ну, щось вона може і захистить. Але треба ж теж подивитися, як вона вибудовується, навіть по тим схемам, які там російські канали малюють. Власне, вони не намагаються захистити всю захоплену Донеччину і Луганщину, а спрямовують її тільки довкола окремих населених пунктів, які насправді, отак, якщо з тактичної точки зору подивитись, то які утримати можна. Але ті, які населені пункти, типу Сватово, там Старобільська, в тому напрямку вагнерівці не розглядають перспективну оборону. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.